Сьогодні з вами буду я, журналістка Аліна Полякова, і я Юлія Кос, психотерапевтка, ну і хай буде все. <сум> Юля не була готова до цього питання. Ми сьогодні записуємо другий епізод нашого подкасту World Life Balance, і сьогодні ми хотіли б з вами поговорити про Психологічні наслідки переміщення і переселення, бо з ними стикнулося дуже багато українців. Починаючи з 2014 року, особливо більшість людей виїхала з лютого 2022 року. І за даними ООН, на середину лютого 2024 року за кордонами України перебувало 6,5 мільйонів біженців. Це не враховуючи людей, які живуть в Росії. Які виїхали в Росію, а біженців в Росії теж приблизно півтора мільйони. Тобто загалом з України виїхало десь 8 мільйонів людей. І ще частина з них, інша частина це внутрішнє переміщення особи. Це. 3,6 мільйонів людей, які залишили домівки після повномасштабного російського вторгнення, і 1,4 мільйона людей, які вважаються внутрішньо переміщеними з 2014 року з дня початку війни. І Юля, до вас питання таке: який психологічний стан у людей, які втратили свої домівки, і які зараз вважаються або біженцями, або внутрішньо переміщеними особами? І чи є різниця? Я думаю, що тут є різниця для кожної людини окремо, в залежності, де вона знаходиться, на якому етапі вона знаходиться зараз. Тому що окрема і дуже цікава ситуація склалася з людьми, які з 2014 року перемістились, виїхали, наприклад, які проживають у Києві. і... Для них другий раз трапилася війна, або це могли бути люди, які переїхали, наприклад, з Донецька в Дніпро, з Дніпра вони переїхали і ще кудись. Є люди, які на момент тут і зараз уже запустили своє коріння в новій державі, які планують там жити. Є люди, які повернулися знову в Україну, а який час проживали десь за кордоном. Я думаю, що зараз потрошку є люди, які думають іще раз виїжджати з України. Це все дуже нестатично. І все залежить від того, з якими ресурсами ви переїжджаєте, які ресурси у вас є на місці, і як ви самі себе класифікуєте. Тому я... давайте ми їх якось будемо розбивати так, трошки по групках і говорити про кожну групку окремо. Я себе класифікую як принцеса. Можемо поговорити про групу принцес? Я житу. Я, я підтримую таке <с> хороше, позитивне ставлення до себе. Дякую Це прекрасно. Давайте от поговоримо, почнемо з тих, хто виїхали на початку повномасштабного вторгнення і повернулися. От люди вже зрозуміли, напевно, що їм там немає чого шукати за кордоном, що когось тут чекали родичі, когось близькі, і вони просто не змогли жити на дві країни якось. І зараз ми от бачимо, що велика кількість людей повертається, незважаючи на те, що небезпека досі залишається, навіть враховуючи, що більшість, хто виїжджав, це мами з дітьми, вони повертаються в Україну, незважаючи на небезпеку. Дійсно багато людей повернулося вже. Я не впевнена наскільки на момент зараз люди повертаються. Мені здається, це вже було трошки раніше. Що це була велика кількість людей. У мене сестра живе в Німеччині, вона теж виїхала з 22-го року, і вона розповідала, що німці були шоковані тим, що українці повертаються, і вони не розуміли, як з цим працювати, і навіщо вони повертаються. Але вона розповідала, що багато сімей і багато жінок дійсно захотіли додому, тому що відповідь дуже проста, чому ви повертаєтесь? Бо ми хочемо додому. Бо дім це дім. Ну при цьому Німеччина, до речі, вона мені здається найбільше підтримує українців, які переселенці, бо вони не змушують їх там працювати. Вони дають їм можливість вчити мову. Вони дають їм, можливі ну дають їм виплати на цей час, доки вони вивчать мову, щоб вони вже мали можливість знайти собі якусь нормальну роботу зі знанням цієї мови. А деякі країни навпаки зараз роблять так, що вони виплачують якусь фіксовану суму людям, які готові повернутися в Україну. Тобто вони намагаються цих людей, мені здається, позбутися от мені цікаво, я не чоловік ці країни. Це щось було з півночі, здається. Це, я можу помилятися, це була чи Норвегія, чи щось таке. Цікаво, але якщо люди отримують грошові виплати, і неважливі які рішення вони приймають, я підтримую грошові виплати. І тоді вони краще за будь-яку моральну допомогу. Особливо для наших людей, які дійсно часто опинилися без всього, які виїжджали з однією маленькою валізою, або навіть виїжджали без речей. Але знову ж таки, тут питання, що для вас особисто буде краще, тому що. Мені важко уявити, щоб я виїхала в Німеччину і була, наприклад, дуже сильно прив'язана до тих самих мовних курсів, тому що там даються виплати і так далі. Але ви маєте ходити в цю мовну школу, ви маєте виконувати певні правила, ви маєте слідувати тим правилам, ви не можете, наприклад, повертатися в Україну на довгий період часу, та, як і в інших країнах. І ну, це також питання, як для дорослої людини опинитися в ситуації, де Ну, в якійсь мірі ти стаєш дитиною, де тебе контролюють, де контрольована твоя поведінка, і де ти дуже мало можеш що вирішити, тому що багато людей за кордоном досі не отримали документи. Вони досі не знають, на якому статусі вони там проживають, або ці статуси змінюються, або самі країни вирішують, на якому статусі будуть ці люди, і вони не можуть вільно рухатися, а часто не можуть і по моральним причинам, тому що я ви опинилися в країні. Ну окей, якщо ви знаєте англійською, але багато людей не розмовляли вільно англійською, або ви опинилися в якійсь не англомовній країні. І ви не знаєте, що вам робити? Ви опиняєтеся дійсно ну, в якійсь такі стадії малої дитини, і для багатьох людей це дуже важкий досвід. Це досвід, який дає надзвичайно велику кількість розгубленості. І у нас ще є такий стереотип, давній, мені здається, що якихось х що українці, які живуть за кордоном, от їм там класно, це якісь багаті люди, і у нас легко тебе можуть запитати, які виплати ти отримуєш. «Анна, ну, тобі там класно живеться. Ну, ти ж за кордоном, ти ж не знаю, там поїхала на роботу в Італію, то значить там, або ти виїхала, або тебе підтримує держава. І... Тут напевно нам потрібно проявити якусь долю емпатії для того, щоб зрозуміти, що окей, люди можуть отримувати виплати, але і життя там дорожче, але воно і більше зрегульовано, але і можливостей для них більше. Я думаю, це супер класно, що українців підтримують, що їм дали трошки інші статуси, ніж біженцям там з інших країн, як це було раніше. Але їм також непросто, тому що одні люди виїхали, отримали якісь можливості, і це. Точно, правда, точно є люди, які скористалися в хорошому сенсі, скористалися обставинами для того, щоб можливо продовжити навчання, збудувати нову кар'єру. І чому б ні? Ми дійсно шукаємо ці можливості для посттравматичного зростання. Але є люди, які виїхали, тому що у них не залишилося дому, тому що повертатися їм немає куди. Вони отримують якісь ті виплати. А як жити далі, ти не знаєш, а як будувати своє життя, на яку роботу піти, і ти в повній загубленості, тим паче, що часто люди, жінки, наприклад, виїжджали не самі, а виїжджали з дітьми, з мамою, з свекрухою і так далі. І ти ще маєш піклуватися про них, а люди у віці в цілому досить часто себе так інфантильно поводять, особливо за кордоном, в нових обставинах вони взагалі губляться. І це ну величезний тиск. Мені ще здається, що е, люди, які виїхали, їм доводиться стикнутися з тим, що їм доводиться все починати з нуля. Бо більшість з них, наприклад, не може працювати на тій роботі, на якій вони працювали до того, коли жили в Україні, якщо це не онлайн якась робота. І їм доводиться, наприклад, йти працювати там в супермаркет, розкладати якісь товари, думати, чим вони хочуть займатися в житті. І зазвичай це вже там не молоді люди, які можуть там щось швидко змінити в своєму житті і відчувати, що це окей. А люди, на яких починає тиснути, що раніше я там був. Я не знаю, головним інженером на заводі, а зараз я от розкладаю товари в супермаркеті. Ну, Мені здається, це теж такий трошки стереотип, який у нас залишився, про те, що люди, які працюють за кордоном, що ви обов'язково отримаєте низькокваліфіковану роботу. Ну, поки ви не вивчите мову, то, скоріш за все, так. Ну, в багатьох країнах, поки ви не вивчите мову, ви не будете працювати. Та це залежить знову ж таки, куди ви поїхали і які у вас умови. А більшість українців все-таки виїхали в розвинені країни, да, які мали якісь можливості. Саме тому багато людей виїхали в Німеччину, тому що вони дають досить непогані дійсно соціальні гарантії, але ви там не будете працювати, доки ви не вивчили мову. Або якщо у вас немає кваліфікації, де да, якщо у вас є кваліфікація, то ви можете влаштуватися на роботу. Тому тут по різному і люди правда влаштовувались на різну роботу і знову ж таки виїхали кваліфіковані люди. Розумні з вищою освітою, ну, виїжджали різні люди, да? але більшість українців в цілому це е, міське розумне населення, і багато з них виїхали. Е, але тут е, от, цікавий момент про те, що я не знаю, чим займатися далі. І дійсно, для багатьох людей, які виїхали з України, для них стає оце питання, е, наприклад, воно стає для моєї сестри: чим мені займатися далі? Але навіть не тому, що немає можливостей для розвитку, де да? ви втратили якусь частину життя, хоча це також, а тому, що з'явилися можливості для розвитку. У неї зараз закінчуються ні привіт. <правж> <правж> Скористаюся. <правж> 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 У неї, наприклад, зараз закінчуються мовні курси, <правж> і їй потрібно вибирати роботу, якісь кар'єрні можливості, і цих можливостей більше. Чим в Україні, тому що, наприклад, якщо 40 років в Україні, ну це вже така напівстарість, особливо якщо ви працюєте в найманій та якійсь роботі, яка потребує меншої кваліфікації, як це, наприклад, було у неї в Німеччині, у неї більше можливостей, і вона може обирати, чим вона хоче займатися. І тут у неї постає питання, яке мало би постати в її 18 років. А що ти хочеш робити? Чим ти взагалі хочеш займатися? І таке питання постає у багатьох людей, які виїхали, коли вони розуміють, що вони не можуть продовжити ту саму кар'єру, або кар'єрні можливості більші, або ну частина життя, правда, зруйнувалась. Ми з нею попрощалися, або знаходимося в стадіоні. І у вас є багато можливостей. А ми, ж, українці, ну дуже мала кількість нас взагалі вибирали, чим ми хочемо зайнятися. Більшість із нас вибирало. Те, що батьки сказали, куди можна поступити на бюджет, або на ну, що ми думали, принесе нам дохід. Ну тому що треба гроші, тому що дійсно дуже невелика кількість людей в нашій країні могли опиратися на батьків, і ми дорослішали дуже рано, і нам потрібно було заробляти гроші дуже рано. Тому мало хто з нас взагалі задумується над цим питанням. А чим ти хочеш займатися? Що тобі подобається? А ще треба, щоб воно тобі подобалось, а які у тебе таланти і це. Ну, це дійсно дуже важкі питання для людей, які прожили все своє життя в якихось гонитвах, які жили за мушу, а тепер не з'являється якесь хочу. І дійсно багато людей опиняються в такому емоційній психологічній кризі. А я маю право на хочу, а як вибрати ти хочу? Поки цей подкаст не перетворився на рекламну кампанію Німеччини. Мусимо, мусимо зазначити, що там теж не все так добре, що бюрократія жахлива, що люди довго отримують документи. Мені, до речі, не подобається Німеччина. Не подобається, Мені теж немає. Чомусь ні не разу я там не була, вона мені не сподобалась. А ті, Берлін мені дуже сподобався а німеччина. Мене дуже лякають діти, які говорять німецькою мовою. Так? Да? Вони як вони виглядають як янголята, говорять, як демони. У мене племінник уже розмовляє німецькою, причому так досить непогано. Він почав її вчити ще в Україні, а зараз уже за два з половиною років він розмовляє німецькою. Звучить прикольно. Але це чомусь як країна, От мені вона надто не знаю, надто зрегульована чимось, вона мені не подобається. Ну, людям подобається там, бо ти точно, напевно, знаєш, чого очікувати. Я знаю, що наші люди, які повиїжджали туди, перестали порушувати правила дорожнього руху, наприклад. Бо коли це штраф 180 гривень, і коли це штраф 180 євро, ти відчувається якась різниця, і ти вже не дуже хочеш щось там порушувати. Тому ці регуляції, і ти впевнений, що люди поруч з тобою теж не будуть порушувати ці правила дорожнього руху, і ти там впевнений, що ти не потрапиш в аварію. От мені знайома розповідала, недавно вже в Німеччині живуть з хлопцем, що їм дуже важко звикнути до того, що сусіди можуть на тебе поскаржитися mm -hmm. за шум і так далі. І позаминулого року я у них була в гостях в Берліні, вона мені про це розказувала, яких це дістає. А я потім повернулася додому, і у мене сусіди дуже голосні були вночі. І Я подумала, блін, я теж хочу визвати поліцію. Я, як німці, після дев'ятої та тихий час. Тому. І це також проблема. Люди звикають до зовсім іншої реальності. Так виїхали і розумні люди, і кваліфіковані, але ми ж звикли жити в нашій реальності. В нашій реальності ми, наприклад, дуже схожі за етнічними пропорціями. А у нас досить регламентовані стосунки. Там... А що ви маєте на увазі під регламентованими стосунками? Ну, звикли до того, що з 14 років ти вже починаєш думати, зустрічатися з кимось чи ні. Стосунки у нас зазвичай гамні. Хлопчик-дівчинка. Ну, це так було, Юль. Ну, я думаю, для багатьох людей це так і залишилося в уяві. Десь там трошки ми знайомимося з тим ЛГБК, ЛГБТК Плюс, але ну, для багатьох людей це щось, що відбувається там якось далеко, де да? немає друзів, немає знайомих. А тут ви приїжджаєте в країну. Де дуже різні люди, вони дуже різняться за зовнішнім виглядом, за мовами, за культурою дуже багато різних культур. Плюс ви бачите, ну, навіть поведінка людей різна, і для багатьох ем, людей, навіть толерантно, налаштованих в Україні, жити в таких нових умовах для них важкувато, тому що у них були якісь свої принципи, орієнтири а тут багато чого для тебе нового. І ти маєш всім миритися, ти маєш змінювати своє уявлення про світ. Ти маєш підлаштовуватися, ти маєш розвивати свою толерантність дуже-дуже швидко. І це також певний такий психологічний дискомфорт. І у тебе немає вибору. Ну, було б супер, якби всі ці люди насправді. Навчилися цієї толерантності там, привезли її назад сюди і поширювали її в Україні. Бо мені здається, нам її трошки бракує. Я думаю, так точно буде, але от якщо ми розмовляємо саме про те, з чим стикаються люди за кордоном, то я думаю, це. Теж щось дуже важливе, що ми, люди, які живуть в Україні, да, ми записуємо наш подкаст в Україні, і коли ми спілкуємося з нашими друзями, ми теж можемо мати цю частинку емпатії і валідизації того, що і це важко. Навіть якщо ваш друг або ваш родич опинилися в країні з класними умовами, набагато кращими, ніж у нас, велодоріжками, квіточками, відсутністю нашого мера. То ми все рівно можемо мати цю частинку емпатії, розуміння того, що дуже важко сприймати таку кількість нового. Вона просто б'є в очі. Це є про те, що ми можемо враховувати просто цей факт. що Людям може бути важко навіть в дуже класних країнах. Те, що я зараз помічаю, що багато людей вони живуть на дві країни, продовжують жити на дві країни. Особливо це стосується жінок, у яких чоловіки залишились в Україні, бо вони не можуть виїхати або там вони військові, або вони просто не можуть перетнути кордон. Е, і, в принципі, вони приїжджають в Україну навіть незаконно там, бо вони можуть знаходитися. Поза територією mm -hmm. України, яка дає їм притулок там, два тижні чи щось таке, то вони можуть виїжджати частіше, просто не казати про це якимись службам, просто щоб провести якийсь час зі своїми близькими, і щоб там, зуби полікувати, е, права отримати, волосся пофарбувати. Бо всі жалюються на те, що послуги, які надаються за кордоном, вони не такі якісні, до яких вони звикли, поки жили в Україні. І ось це життя на дві країни. Ем, як воно взагалі впливає на психіку, коли ти розумієш, що в тебе в принципі немає якогось одного дому, а в тебе є ось дім там і дім тут, і це вже і це ще ніби дім тут, а там вже ніби дім, і як з цим от жити? Я думаю, це найгірша ситуація, тому що ем, навіть якщо ви виїхали і у вас нічого не залишилось в Україні? Ви можете, це жахливо, це катастрофа, точно, але ви можете продовжувати життя в іншій країні, де якщо ви для себе це вже вирішили. Є відчуття вирішеності. Дійсно, якщо ми і не можемо повернутися в Україну, ну для багатьох, наприклад, це тому, що діти є так? і не хочеться з дітьми повертатися. Або ця ситуація, коли одна з моїх колишніх терапевток, вона в Німеччині, вони виїхали з Херсону, і її чоловік військовий. І от Я зустрічаю таких у мене кілька колег з такими ситуаціями, коли е, жінки виїхали з дітьми. Часто це ще тому, що це діти-підлітки, це хлопчики-підлітки, е, і хоч, хочеться да, їм дати якусь можливість підрости ще трошки, здобути освіту, а чоловіки залишалися і пішли з СУМ. І повернутися уже не під питанням, можна чи ні. Та, можливо, там уже щось і розрушено, можливо, щось залишилося, але під обстрілами теж не хочеться повертатись. І так ви точно не можете почати нове життя. Тому що частинка вас, вона залишилася в Україні, у вас там залишився чоловік, якого ви чекаєте, якого ви не, ну, не просто чекаєте в країні, якого ви чекаєте ЗСУ. Коли е, закінчиться війна, ми не знаємо. І ви точно і не можете продовжити своє життя, і ви точно не можете попрощатися з Україною, і ви навіть не можете не читати новини, тому що ви переживаєте за тих людей, які залишились, або навіть люди можуть виїхати з України, а залишились батьки. Для дуже багатьох кількості українців, які за кордоном батьки позалишалися, і звичайно, ми за них переживаємо. Ми за них переживаємо, ми їм телефонуємо. Батьки кажуть, які там ракети укриття. Я там петрушку посадила, що ти нікуди я не піду, дань нічого не знаю. Сіріну виключила, Взагалі її нема в мене. І, звичайно, тоді ми читаємо ці новини і ми переживаємо, і нам нам болить за нашу країну. І, на жаль, хороших рекомендацій тут ну просто не може бути, тому що це точно величезна кількість невизначеності і провини одночасно за те, що я живу точно краще життя, у мене точно більше можливостей, чимо когось. Мені просто здається, що навіть ті люди, які залишилися, які залишилися за кордоном і залишаються досі за кордоном, але в них тут родичі, вони ось ці обстріли, вони якісь там ракетні атаки чи дронові атаки переживають сильніше, гостріше, ніж люди, які знаходяться тут. Бо для нас це вже така якась реальність. Я не знаю, ну ми звикли до того, що там нас обстрілюють. Ми звикли до того, що там ти там прокидаєшся о четвертій ранку і йдеш в ванну. А там мої друзі за кордону, вони мені пишуть, Боже, вас там обстрілювали. Я бачила в новинах, як ти з тебе все добре, який в тебе район? Якщо в твій район паде, я тобі буду писати, тому що щоб я знала, який в тебе район. Я така думаю, ти ніби в безпеці, в тебе там все добре. Чого ти так нервуєш? Ну, я навіть так не нервую. Ти чого нервуєш? З любові. Це вточно щось про любов. У мене два місяці назад була ситуація, коли мені мама. Мама живе в Київській області, розповіла про те, що недалеко біля нас прилетіла ракета, бо є уламок біля дитячого садочку. Я це дізналась від мами постфактум, яка не живе в Києві. Потім я про це запитала у сестри, яка живе в Німеччині, яка мені сказала, а, да, я знаю. Я побачила по фотографіях, а я не знала, а я не була в курсі, що біля мене впала ракета. Ну, то, Чому? Ну, Тому що я не читаю, куди в Києві прилітає, якщо прилетить поруч, я думаю, що я почую. Або з не... тих людей з да, я, я тих людей. Ну, Звичайно, ми якось і звикаємо до того, що у нас є обстріли, і нам доводиться переживати лише. Реальні загрози. Ну, ми ж не можемо кожен день переживати, коли взлітає міх. Ми навіть не можемо кожен місяць переживати, коли прилетіло кудись, але не до нас. Тому що ну, ми відчуваємо величезну кількість напруги, і ми змушені наш мозок змушений балансувати між тим, щоб ми розуміли реальність, і тим, щоб ми не дивилися реальність, на реальність. Це не здорово. Це не робить нас здоровішими. Воно ну, це якась правда, але немає вибору. Плюс за кордоном Україна відчувається трошки дивніше, принаймні для мене. Я виїжджала, я виїжджаю приблизно раз на півроку або раз на рік. І по якимсь справам я виїжджаю. Я була взимку у Сестри. і були якісь обстріли Києва. І от для мене відчувалося, що от Україна, вона наче за якимось таким. Мордором, от є такий величезний забор, стіна, от є Європа, є Україна, і от ми б ти прям я не знаю, гримо в вогні 24 на 7. Воно, воно сприймається дуже давніше, при тому, що я там була тиждень за кордоном. Були обстріли зранку, плюс я виспалась. Віта. От, треба сказати, що ти, звичайно, переживаєш за тих, хто в Україні, але ти висипаєшся. Ну, це, це плюс. Я виспалась і написала чоловікові, типу, там, що у вас відбувається. Він такий. Що? Ага? У мене там нарада, вони там півроку вирішують, там, щось вони півроку вирішують на своїй роботі, одне й те саме, от у них там нарада. І йому важливо було з якимось Віталіком порозмовляти про важливі їхні штуки. Тіхні. З тим Віталіком, який мер? На жаль, ні. мене таких зв'язків. Або, на щастя, не знаю, не знаю. Я питаю, там, може, ви вкрились кудись, там кудись пішли в ванну. А що, ванна? Коти сплять. скину мені фотку, кота, яка спить. Ну, я подумала, ну хорошо. І те саме мене відбувається. У мене, наприклад, сестра перестала запитувати, як я під час обстрілів, Я знаю, що вона дивиться, чи вийшло в мене з uh -huh. Якщо в мене не виходить сторіс. То вона мене може написати, що все там тебе нормально. Якщо вийшли з на мені сердечко у просто ставлю 21 <гум> століття. <гум> no. uh, сестра блогер. Бо uh, коли вона у мене почала запитувати uh, на самому початку, як у мене справи, ну я їй теж писала, ну, щось там бахнуло. Ну, я сижу і там лежу, кіт лежить, скинула фотку кота. Тобто у вас з чоловіком, в принципі, одна Однак... модель гейкахінка. Взагалі, однакою, тільки він ще на початку ракетних обстрілів, як наші українські машини. У них є така фішка у них проблеми з контролем, великі. і от він виходив на балкон і прораховував траєкторію ракет, mm, математик. Так, да, і казав мені Юля, я, я все порахував. В нас не прилетить, летить з другої сторони і рахує. Колись ми сказали, це інтелектуалізація. Я колись розповідала цю історію на своїй терапевтичній групі, а у мене на київській групі є троє мужчин, і вони почали говорити, да, я теж вважаю, там траєкторія ракета там, зубухова. Ну і це, до речі, причина, чому в Україні ми сприймаємо ракетні обстріли трішки інакше, тому що все-таки у нас більше відчуття контролю, що я контролюю себе, я можу себе якось берегти. Якщо людина, яка нас дуже сильно любить і за нас переживає, дивиться за кордону те, що летять ракети, то вона ж. Немає ніякого відчуття контролю. Ну це знов ж таки як своїй мамі. Да, ви можете зателефонувати там. От можеш зателефонувати в Запоріжжі і казати, мама, шахіди летять. Що твоя мама скаже? А я в коридорі. Молодець. Вона вже почала в коридор ходити, просто недалеко від них прилетіло недавно ага. і трошки переосмислилося. Ну, от, це хороший варіант, да. а багато, от, я знаю, людей розповідає про те, що вони телефонують батьками, кажуть, там, от де ти, ракети на вас летять. Ну, батьки такі, ну, прилетить, то прилетить, ну що. Ну, так, да, ну, це таке фаталістичне уявлення про життя. Але це дуже лякає. Я про те, що коли обстріли відбуваються з тобою. Це жахливо, це не здорово, ну це точно не класно. Але у тебе є хоча б якесь відчуття контролю. Ти можеш проконтролювати хоча б щось, хай навіть уявне відчуття контролю. Коли ти за кордоном і ти шалено переживаєш за людей, яких ти любиш, і ти нічого не можеш зробити з тим, щоб оберегти їх, це жахливо лякає. І з тим дійсно дуже непросто. От про відчуття контролю, вам як здається, що. Наскільки ми контролюємо взагалі своє життя тут, і наскільки ми контролюємо його за кордоном? В реальності чи в наших фантазіях? Ви можете відповісти і так, як в залежності від того, наскільки є внутрішній комплекс Бога інтелектуалізація, знову ж про яку ти згадала, це фантазійне відчуття контролю, деяких людей буває величезним, і ми думаємо про те, що якщо ми обдумуємо якусь думку тисячу і один раз, ми продумуємо діалоги наперед, то ми проконтролюємо там майбутнє, знову ж таки порахуємо траєкторії тих ракет, почитаємо тисячу новин, проаналізуємо, подивимося. Це внутрішній доктор Стрендж. Я переглянув. Один мільйон варіантів майбутнього да, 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 да. і в жодному з них ракета не прилітає в наш балкон. Да. Це дає таке від уявне відчуття контролю від страху, це та сама інтелектуалізація. Ну, у нас вона може бути, але це дійсно не реальне відчуття контролю, тому що ми маємо прийняти той факт, і до війни це так було, але зараз просто важче, що постійні лише зміни. Світ завжди змінний, все завжди змінюється, немає стабільності, ніколи не було стабільності, ніколи не було хоча б одного року, який би був стабільний. Кожен раз люди говорять століттям одне й те саме. От в моїй молодості все ще було так стабільно вирішено. Да не було, ніколи не було. Е, до речі, відволічуючись в ДБТ терапії, діалектно-поведінкова терапія є така вправа, яка називається Радикальне прийняття невизначеності. Угу. Вона говорить про те, що все постійно змінюється, світ постійно змінюється. Що означає радикальне прийняття? Це означає те, що вам може це не подобатись, вам може бути це страшно, але все рівно прийміть це і живіть з Угу. Не подобається. дбт терапія взагалі така цікава. Вона часто говорить про те, що ну, якби ви відчувати там можете різне, але ну типу соберись. Ну, це щось таке буддизм якийсь, типу, треба все прийняти. Ну, приблизно, так. Да. А все змінить не хочете? Е, до речі, ми часто думаємо, що е, речі, які ми робимо, що фізичні зміни, якісь фізичні події, які ми робимо, це щось більш важливе, чим ментальні штуки. Угу. От, наприклад, якщо я переїду. То це зміна. А якщо я зміню своє ставлення до когось, то це ми не рахуємо вже дією. Uh -huh. А насправді дії то бувають різні, наші ментальні якісь дії. Це теж щось важливе. Якщо я, запитаю, якщо я наприклад, скажу тобі, що о, ти мені важлива, я за тебе переживаю, то це також буде дія. Яка допомагає нам налагодити наш контакт у близькості. А для багатьох людей це до моменту, який ми обговоримо пізніше, як допомагати налагоджувати близькість на відстані. А для багатьох людей от слова, так, сказані, ти мені важливий, за тебе переживаю, менш значимі, чим якась дія, чим був, якщо я принесу тобі водички. Дія це коли спалюються калорії. Якщо калорії не спалюються, це не дія. Неочікуваний підхід. Ну, я так бачу. Ну, хорошо. Ми ще хотіли поговорити про те, як взагалі людям, які залишаються внутрішньопереміщеними особами, і як їм з 2014 року, якщо вони вже перемістилися, і знову почався, і знову почав, наступ почався, наприклад. На Бучу-Ірпінь, куди переїхала велика кількість людей, і вони вже двічі виходить, пережили те, що ми там, наприклад, пережили один раз. І те, що я бачу, це те, що люди точно не хочуть переживати це третій раз, і вони бояться і очікуючи, що цей третій раз точно буде, і намагаються переїхати настільки далеко, наскільки це можливо в їхніх умовах. Хтось точно так. Особливо, я думаю, тому що багатьом з нас здавалося, що події 2014 року ну, вони закінчаться, прийдуть, або що зміниться, або ми зможемо повернутися в Донецьк, в Луганськ або в Крим, або якось налагодиться, або ще щось. Ну, справді була велика надія і була нам, як суспільством, не оголошена і не валідизована травма 2014 року. Угу. Звичайно, я не говорю про всіх людей. Звичайно, є величезна кількість людей, які включені були у війну з 14-го року, які активно волонтерили, які активно да, щось тим робили. Але це ж навіть не називалося війною. Ну так. Для багато людей весь... yeah. і це ще було пов'язано з тим, що ще були якісь зміни в країні, і ми всі були в різних наших станах, і не було, мені здається, і точки можливості нам розслабитися, трошки подумати про те, а що відбулося, що це означає для нас, налагодити діалог з людьми, дійсно, які виїхали, або які залишилися і зараз проживають. Та на цих тимчасово окупованих територіях, але фактично вони проживали під владою Росії, та і проживають, можливо, досі. І мені здається, що тільки зараз, от з 23-го приблизно року, я почала чути більше діалогів і більше розмов і від людей, які залишили свої домівки в 14-му, і просто від людей, які краще усвідомлюють себе, і е, які краще. Постфактум усвідомлюють, як їх змінила ця війна. Я читала пост колегії, вона писала до річниці повномасштабного вторгнення свої відчуття. Вони виїхали в 2014 році із Донецька, у них там був будинок. І це вже ну, люди такі у віці, да? у них там вже був будинок, ну, було якесь своє дуже сильно усталене життя, вже і діти були так трошки дорослі. І Вони все залишили, вони виїхали з надією, що вони ж колись обов'язково повернуться, і там навіть не забрали величезну купу речей. Виїхали в Київ, і от е вона писала свою рефлексію з приводу того, що для неї тепер є оці дві дати. Я, до речі, навіть зараз я не можу згадати, яка це дата в 2014 році. Це теж був лютий? От те, що лютий, 24, четвер угу. я знаю. І я завжди буду пам'ятати, очевидно, вже цю дату. А в 2014-му яка це я навіть не знаю. Ну залежить від того, з чого рахувати, бо можна рахувати з перших там зелених чоловічків в Криму, можна рахувати з того, коли зайшли все ж таки в Донецьку і Луганську області і почали стати. Це місько... цікаве, що ми не знаємо, що рахувати, тому що ми для себе іще не відрефлексували цю подію. Ми для себе іще не визначили, що це для нас означає. Я. Точно побачила і в цьому році, коли я читала пости багатьох колег або просто людей, які писали свої рефлексії з приводу війни. Що от зараз ми починаємо усвідомлювати набагато краще постфактум, а це нормально, до речі для людей розуміти якийсь взаємозв'язок речей свій стан. Постфактум так іноді буває, що війна почалася з 2014 року, і ми бачимо свої зміни і зміни свого життя. І люди, які переїхали в 2014 році, я теж від них чую такі трошки глибші рефлексії, коли вони говорять про те, що я була, наче, заморожена. У мене одна студентка сказала про те, що я була заморожена всю цю кількість часу. Я чекала, що я повернуся в свій дім. А коли в 2024 році вже почався більший наступ, то я зрозуміла, що все, я нікуди не повернусь. Немає у мене дому, його вже давно немає. У мене 10 років немає дому. І багато людей розуміли це постфактом. Тут знову ж таки відрізняється реакція, тому що я знаю когось, хто. Вирішили, що все, да, третій раз я це переживати Не буду вони виїхали, наприклад, за кордон. До речі, це багато ж людей, які жили в Маріуполі, угу. які взагалі втратили ну місто. У них відбувається горювання з приводу міста. Вони оплакують ціле місто, яке вони втратили, від якого мало що залишилось. Хтось виїхав за кордон, а хтось навпаки знайшов для себе от якусь таку нову силу і нове усвідомлення того, що ага, да, війна з нами 14-го, вона зараз тут, і я вже не буду нікуди виїжджати. Я вже буду тут, я буду боротися. І та, і та реакція нормальна. Та да, все залежить від того, які у вас знову ж таки були ресурси, які у вас ресурси на моменти зараз, які у вас цінності, які у вас були реакції. Часто, якщо реакція в 2014 році була, наприклад, заморожена, то в 2024 році здорова реакція буде, коли ви даєте відсіч, коли ви вже не заморожуєтесь. Да, бо, наприклад, якщо в 2014 році це була реакція така біжи, то зараз, можливо, для вас здорова реакція це навпаки. Залишитися на місце і усвідомити те, що з вами відбувається, тут дуже важливі якісь індивідуальні нюанси нашої організму, нашої психіки. Ми вибираємо те, що буде здоровішим для нас. Ну, те, що я бачу зараз, що люди, які виїжджали там в 2014 році з Криму або там з Донецької Луганської областей, вони починають це рефлексувати на якихось таких. На умовних запахах. Люди з Донецька, якщо вони бачать, що цвітуть абрикоси, відчувають цей запах, вони починають згадувати Донецьк, бо там було багато абрикосів. Mm. А люди, які виїжджали з Криму, коли цвіте бузок так і роблять, бо там було багато бузку. Там, Або коли приїжджають на море, відчувають цей запах солоності, за яким вони скучили. І вони починають рефлексувати, що от так пах мій дім. І мені здається, що так поступово-поступово. Ми, напевно, будемо відрефлексовувати і 14-й, і 22-й, і, напевно, все. Бо поки, напевно, війна не закінчиться, ми навряд чи зможемо її відрефлексувати. Ну, І під час неї ми це робимо. І це роблять вже не тільки люди, які втратили свої домівки у 14 му а ті, які продовжували жити якесь своє життя. Я, наприклад, та людина, яка 2014 році займалася якимись своїми внутрішніми болючими штуками, не знаю, якимись романтичними стосунками. Напевно, я займалася і університетом, який мене дратував. Я не дуже пам'ятаю, я пам'ятаю майдан. Дуже яскраво, тому що я приймала там участь. А от початок війни я пам'ятаю досить погано. І я, наприклад, почала усвідомлювати, що трапилося на сході України лише тоді, коли в мене з'явилися клієнти і дуже хороші знайомі із Донецька, тому що до того знову ж таки я та людина, яка не мала ніякого зв'язку із сходом України. Власне, який з заходом, так у мене всі родичі живуть в центральній Україні, в Київській області. І мені було важко зрозуміти, ну з новин нам завжди важко зрозуміти, що відбувається. Нам завжди потрібен цей близький контакт. І коли я почала зустрічати людей, особливо, до речі, з Донецька там це досить цікаві люди, така у них цікава цікава інтелігенція, цікаві думки, от ну, такі специфічні мені здається, їх можна розпізнати за своїм ходом думок. І е, коли ми почали розмовляти, вони мені розповідали про те, як у них це відбувалося, як вони виїжджали, е, хто із родичів куди виїхав, то я почала усвідомлювати для себе лише тоді. Це вже було через там, не знаю, два-три роки трошки краще, що відбулося, тому що мені потрібні були історії, які нам всім людям потрібні історії. Тому точно, коли. Спочатку люди, які це пережили, будуть відрефлексовувати, журналісти будуть випускати книжки, письменники будуть теж розповідати щось своє, і ми будемо це читати, ми будемо мати більше діалогів, більше того, що ми часто називаємо страчі, але насправді це просто й не ті діалоги. Де у нас є різні, на нас є, е, різні думки, е, то у нас з'явиться і більше можливостей, і матеріалів для цієї рефлексії. А от люди, які. Не виїхали в 2014-му, і є багато в мене знайомих, наприклад, чиї батьки лишилися, люди більш молоді виїхали, там вони були там, на навчанні, або там вирішили, що вони не хочуть жити тут в незрозумілих умовах. Але батьків вмовити їм не вдалося, і вони живуть або там на окупованих територіях, або на території Росії. І як от налагоджувати ці контакти? Коли оця прірва, вона і так була велика, а зараз, 2022, оця прірва просто безмежна. Та і це теж цікавий момент, що буде воно взагалі діалог на тему того, що існують українці, які живуть в Росії. Мені здається, я поки що не бачу такого діалогу. Я точно бачу, і це абсолютно нормально, що під час війни у нас є багато злості на те, щоб сепаруватися від Росії, на те, щоб трошки звинуватити і Росію і радянську владу, і все, що було до того в усіх наших проблемах, якихось ментальних і так далі. Що дійсно правда ну. Дійсно, з пісні слів не викинеться. <гум> да, це не те, що це неправда. Але я про те, що у нас прикидається багато злості на це. І, звичайно, під час війни, особливо для людей, які живуть в Україні і переживають обстріли кожен день, важко відчувати. Гаму емоції з приводу родичів, які живуть в Росії, і відчувати емпатію з приводу людей, у яких родичі, друзі, колишні колеги, колишні друзі живуть в Росії. Тут же у нас є ця територіальна поділеність, коли звичайно, якщо ви живете більш на заході, то у вас більше зв'язків із вашими сусідами да, Польщею і так далі. Звичайно, у людей, які ближче до сходу, до півдня у них ближче. Стосунків і більше стосунків родичів в Росії. Нормально, чи це ну да, так, так відбувається. Інша історія про те, що з цим зараз робити. Ми не можемо сказати людям: не відчувайте нічого, чи від хрестівців, від батьків, які живуть в Росії. Ну, точно, я думаю, ми маємо відчувати кількість емпатії, щоб зрозуміти, що. Ну, дійсно, іноді з батьками наші стосунки будуються на тому, що у нас немає спільних цінностей. Що просто нам важливо знати, що вони живі здорові. І, звичайно, у людей, у яких батьки живуть в Росії, вони теж хочуть знати, що їхні батьки живі здорові, і, можливо, вони усвідомлюють, що там цінностей немає ніяких, але ну, відмовитись від них це не зовсім по-людськи. Плюс є багато історій у людей, у яких є родичі, сестри, брати і так далі, які живуть в Росії, які були колись близькими, які зараз несуть такі дурниці, ну, з якими тримати зв'язок неможливо, і багато людей дійсно не тримає зв'язок, але це все рівно болить. Тому що у тебе є все рівно згадки про те, що там, не знаю, це була твоя двоюрідна сестра, або це був твій брат, або не знаю, там колишній друзі, яким у, у вас були якісь зв'язки, а тепер ця людина там, може сказати ну, частіше, що я чую. Ну, я, звичайно, тебе співчуваю, ну, але ж ви перші почали. Ну добре, коли це ще так може закінчуватися на якомусь там діалозі, коли люди взагалі можуть в діалог, але ну буває ж таке, що ці люди з того боку вони такі, ну йдуть в СВО. Uh, і такі, ну ми будемо захищати значить свою територію там, і їх мало цікавить, що у них там половина родичів uh, в Україні, і що вони можуть там з якимись своїм родичами на цьому фронті стикнутися. І взагалі не впевнена, що з людьми, які живуть в Росії із росіянами, і з українцями, там можливий діалог, тому що ми навіть не усвідомлюємо, що там робить психіка. Для того щоб продовжувати своє існування. Я думаю, трошки це розуміє старше покоління, у яких є досвід Радянського Союзу. Та? Коли ти на вулиці говориш одне, вдома ти говориш інше, у тебе постійні такі викривлення уяви, і вони відбуваються постійно, і тобі да та, там якось з ним ок. Але уже так покоління пізніше, і наше точно нам дуже важко зрозуміти, як це, коли ти фільтруєш те, що ти говориш, коли ти змушений часто не вірити в ту реальність, яку ти бачиш. Ну, вони ж точно бачать якусь реальність, що їм важче виїхати за кордон, що у них ростуть ціни, не знаю, хтось десь якось помер, ну, дивлячись, не знаю, як вони це відчувають. Але там, те, що у них президент, один не той самий, ну, вони змушені щось таке робити зі своєю головою, щоб залишатися в Росії, щоб продовжувати там існування. Одночасно у них може бути. Якісь відчуття, якісь емоції залишатися до своїх родичів, вони можуть проявляти да, якісь відчуття емпатії, але там неможливий діалог. Тому що з людьми, у яких дуже сильно викривлене усвідомлення, діалог неможливий. Ти розмовляєш наче зі сіною або з роботом. Коли в моєму житті, це, наприклад, була бабуся, я з нею могла розмовляти про багато речей. Але... Коли ми розмовляли про Радянський Союз, вона одночасно мені давала два послання. Перше, що ти зараз так набагато краще живеш, тобі зараз так пощастило, тобі більше можливостей. І друге, в Радянському Союзі було краще. Я, я е, любила цю жінку змішані сигнали до, до небес. Але коли я намагалася в неї запитати, ба, ну як так? Ну, ти ж мені тільки що сказала, що я живу краще. А вона не була дуже сильно, там, вона не була сталіністкою, нічого, такого, вона потім жила якесь своє життя. Але от для неї неможливо було не говорити цю фразу, що при Радянському Союзі жилось краще. Вона усвідомлювала, що це не так. Вона розповідала про своє важке життя, але от не, не з'єднувалась. І нам дуже важко зрозуміти, що там відбувається. Так само, як От інші приклади щоб ми просто могли зрозуміти наскільки з тими людьми нам важко, і навіть з росіянами, які виїхали за кордон, тому що це ж інша проблема для людей, які живуть за кордоном. Uh -huh. Вони змушені стикатися з росіянами, бо вони скрізь. Ти не можеш від них втікти. Це прекрасно, що ми живемо в Києві, бо тут їх немає. Я, до речі, теж, це одна з причин, чому ми залишалися в Україні, Або їх або нема, або ті, які є, ну, вони зрозуміло, даних питань немає на них, хто там ракети летить на голову, мені якось з ними простіше. А за кордоном, так, да, це величезна проблема. І вони можуть виглядати, як ми і мати якісь цінності на поверхні дуже схожі, але ти вступаєш з ними в діалог, і от відчуття, що ти провалюєшся в болото просто, тому що десь вони можуть з тобою вести цей діалог. А десь в мене була історія, я минулого року їздила на конференцію. Конференція була в Іспанії. І там була колега, вона росіянка. І вона росіянка, але вона заміжня за українцем, вона давно в такому вона психолог, і вона в українському навчальному психологічному процесі. Ну, якраз через те, що вона і давним-давно виїхала в Німеччину. І для мене ну, це було жахливо невиправдано, виправдано, що вона з нами взагалі знаходиться в групі. Щоб нам про це не попередила і сказала, що я з нею спілкуватися не буду, просто тому що, ну типу, зараз я не буду займатися її розумінням. Але оця дівчинка була найбільш схожою до мене за багатьма цінностями. Ця дівчинка-росіянка? Так. Да. Угу. От за багатьма цінностями, вона мені. Можливо, до вас багато питань зараз виникло. інтерв'ю. <ріст> за багатьма цінностями, вподобаннями в одягу, там, не знаю, якимись феміністичними штуками, от вона мені дуже подобалась. Але е, коли ми з нею розмовляли трошки глибше, да, наприклад, вона сказала таку фразу: я точно підтримую Україну, я точно вважаю, що Росія агресор. тут питання нема. Але її батьки живуть в Росії. І коли вона говорить мені, наприклад, про те, що ну, але ж багато і ваших батьків не виїхало з окупованої території. І ви ж маєте зрозуміти, що, звичайно, переживає за своїх батьків, які в Росії. Це ж одне й те саме. Угу. Какая ну так. Да. Тобто, от все наче, йде за спільними цінностями, але отут. А... Ну так, да. чим більше питань ти ставиш е, ліберальним росіянам, тим скоріше вони зламаються. І на якомусь ж... точно. І це ж не просто так, це тому, що вони живуть давно в авторитарній системі, яка впливає. Наприклад, у них вже заборонена пропаганда ЛГБТК. А що це означає? Чому я про це згадую? Тому що це означає, що якщо ви психолог, ви змушені. Половину теорії про людську психіку сексуальність викреслити з сучасних наукових теорій. Тому що вони говорять, що ну, тебе можуть посадити в в'язницю. І питання як ти будеш психологом? Як ти взагалі будеш розвивати свою психологічну стійкість? І це, до речі, була велика проблема і великий біль деяких моїх колег, які чесно були. Наш психологічний світ дійсно тісно зв'язаний з Росією, тому що багато, багато в цілому людей різних професій навчалися в Москві в пітері до того, як у нас з'явилися свої спеціалісти, і багато психологів, і вони мали тісний контакт з колегами досить довго, які, наче були ліберальні, які наче були такі більш придвинені. Але що вони говорять? Про те, що ну, звичайно, ми проти агресії, але от може, якби ви не агресували. Може, якби от ви ну, якби змирилися. І вони не можуть так не думати, тому що це їхній вибір, їхній вибір змиритися, їхній вибір сказати, ну да, законодавство заважає мені бути хорошим спеціалістом взагалі ти бути в науковій спільноті, але ну, я заплющу на це очі. Це їхня схема життя, і тому з ними діалог можливий тільки до якоїсь точки. А повертаючись до теми нашої розмови, а якщо там твоя мама? А якщо там хтось, хто був тобі дуже близьким і дуже дорогим, і ти чуєш, як ця людина, знаєте, я думаю, от коли вони не підтримують прямо, то це навіть легше, коли говорять: ви там нацисти здохніть. Іноді ну, це легше, тому що ти бачиш, як людина. Тицніть пів. Зато я не матюкаю сьогодні. Це прогрес. Дякую. Все для вас, все для вас, то з тим простіше, тому що ти бачиш, яка перед тобою людина. А коли тобі співчувають, а потім тобі говорять, але ж ти винен сам. І для людей це дуже боляче. Ну, вони просто газлайтери. Але це не відміняє нашого болю. Так, це правда. І оскільки ми тут розмовляємо для нашої аудиторії української, то мені якось важливо дати і цей меседж, що ви маєте право відчувати цей біль. На жаль, наша задача бути усвідомленими, бути в контакті з собою і бути в контакті з цим полем. Колишні... Можна бути в контакті з полем, але краще не в контакті з росіянами. Ну, як виходить. Так, е, да, якщо вам все-таки важливо знати, чи у них все ок чи ні. І наша задача, якщо ми хочемо вийти усвідомленими і здоровими з цієї війни, наша задача відчувати цей біль і горювати за людьми, які вже не з нами, які нам були колись дуже дорогі. І ми не можемо робити вигляд, що у України не було контакту з Росією. Тому що це неправда, тому що правди були. І правда, у багатьох людей були рідні люди, і були люди, яких вони дуже любили, які залишилися в Росії. і це дуже боляче. Мені просто здається, що поки війна не закінчиться, то простіше все ж таки робити цей вигляд і не підтримувати цей контакт. Ну, не підтримувати контакт і не відчувати це різні речі, тому що є дія, яку ми робимо, і тут. Ми справді вирішуємо, ми хочемо телефонувати один раз на місяць чи один раз на рік, чи не телефонувати зовсім, а є наші емоції. Дія і емоції це трошки різні речі. Емоції, нам правда допомагають зрозуміти, яку дію нам краще зробити. Але здорова психіка усвідомлює, що це трошки різні речі. Тому ми можемо приймати рішення, що ця людина зараз не підходить для мене, і я не буду з нею спілкуватися. І дійсно, коли ми говоримо про родичів. Колись близьких людей, які живуть в Росії, то так, не тримати контакт це досить непогана стратегія для того, щоб не ранитись кожен раз. І тому що я думаю, ми вже потрошку усвідомлюємо веселяш, тим, що не доведеш, там якась інша реальність. І одночасно ми можемо відчувати суми горювання, не обов'язково відрізати цю частину свого життя. Тому що я іноді чую от такий наратив, що давайте зробимо вигляд, що не було у нас цього контакту. Давайте його відріжемо. Але це не допомагає нашій психіці відгорювати і якось по-новому усвідомити своє життя. Ну, якщо в мене живе мама в Росії, то це моя реальність. І це не ок, якщо я буду брехати людям, що це не так. І це не ок, якщо я буду говорити людям там, якусь іншу інформацію. Да, я маю право визнавати про те, що моя мама живе в Росії, і я за нею переживаю. І це абсолютно нормально. І я вибираю не підтримувати цей зв'язок. Це мій біль. Це моя трагедія, це не моя вина, але це моя біда. І чим більше ми визнаємо оцю болючу реальність, тим більше у нас можливості для того, щоб ми отримали більше підтримки від своїх. І так, ми не будемо відрізяти частини свого життя. Ми не будемо перетворюватися знову ж таки на наших сусідів, які не хочуть усвідомлювати частину свого життя. Ми будемо горювати і брати підтримку людей, які трошки більш корисніші для нас і приємніші. Ну, З тими, хто живе по той бік, ми, в принципі, вирішили, але згідно, даними, згідно з даними опитування Центру економічних стратегій, дедалі менше українців навіть хочуть повертатися за кордон, і якщо станом минулого року. Це було 50%, то останнє опитування показують, що це 26%. і нам треба буде якось вибудовувати ще цей контакт, враховуючи, що ця прірва буде збільшуватися і збільшуватися. Тому я б хотіла вас на кінець цього подкасту дати якісь поради, напевно, для того, щоб ми якось якісніше і менш болісно вибудовували комунікацію з людьми, з якими у нас зараз буде. Різна реальність. У нас вже різна реальність. От, у, уже по факту, прям е, якщо ти живеш в Україні, ти не в усьому розумієш людину, яка живе за кордоном, і навпаки. Знову ж таки, про тому, що у мене сестрою багато спільних цінностей, але коли ми розмовляємо про Україну і те, як ми бачимо Україну, я бачу, що в нас геть інше розуміння. По перше, тому що в неї вона стає трошки ідеалізованим. Ну, Київ, наприклад, у неї трошки більш ідеалізованим, но, тому що це нормально. Да? Ти його давно не бачив. Як у нас сміття не вивозиться, я там звик за свої Німеччини приїде, буде сюрприз, сюрприз. Одночасно все-таки з'являється відчуття, що ну, війна і це ж не знаю, танки у нас ходять по вулицях. Ну, я так фантазую, але все рівно ти не усвідомлюєш, як відбувається життя. Кожен день ти не звикаєш до цих сирен. Звичайно, змінюється кут зору, тому що ти читаєш про Україну з новин, дивлячись знову ж таки, з яких новин у тебе з'являються інші можливості за кордоном, і уже, уже прірва, але велика прірва. Зокрема, тому що у нас є причини, чому ми залишаємося, чому ми виїздимо і залишились те люди, яких були ресурси, або які думають, що ми тут збудуємо своє майбутнє. Або хтось хто не може виїхати да, у випадку багатьох чоловіків. Я, наприклад, залишаюся, тому що я вірю в те, що ми тут будуємо і те, що ми будуємо, це важливо. Є люди, які виїхали, які знову ж таки можуть бути мені дуже близькими за цінностями, але вони виїхали, тому що вони думають, що тут буде все жахливо. І нам важко в комунікації один з одним. Так, а що робити? Що робити? Тримати в голові думку. Яка ціль моєї комунікації? Це, до речі, те вправила дбт терапії. Вона говорить про те, що в комунікації ми часто забуваємо про те, яка наша головна ціль і піддаємося різним нашим емоційним реакціям і захисним механізмам. Ну, наприклад, що маю на увазі, якщо я телефоную мамі, щоб запитати, як її здоров'я, я, я за нею переживаю. Моя головна ціль запитати, як її здоров'я. А якщо під час телефонної розмови вона починає мені говорити, не знаю, жалітися на щось, і я починаю нервувати, розповідати їй, що вона живе неправильно, і у неї погане здоров'я, бо вона сама в цьому винна, і можна було б сходити до стоматолога, хоча б раз а не терпіть і примочки прямочки самогонки, то ми можемо з нею опинитися в конфлікті. Чому? Тому що по ходу комунікації я забула, яка ціль моєї комунікації? Моя ціль комунікації була не навчити її правильно жити, не розповісти її, чому вона не права, я за неї розумніша, а просто послухати про те, як її здоров'я, сказати Окей, так само і з багатьма іншими людьми. Якщо ми розуміємо для себе, що ми хочемо залишити друзів. В нашому контакті, вони нам цінні. Але ми розуміємо, що в цьому не такі близькі контакти, тому що вони в одній країні, я в іншій, або я тут, вони там чи навпаки. То у нас залишається думка, що для мене важливе? Мені важливо залишити цінність нашого спілкування. І ми якось будуємо комунікацію, виходячи із цього, десь ми додаємо більше емпатії. Десь ми обов'язково вчимося валідизувати емоції і переживання інших людей. Що таке валідизація? Валідизація це коли я погоджуюся з тим, що твій суб'єктивний світ для тебе, він правильний, він такий, який є. Твої емоції і переживання вони важливі. Валідизація це, коли я... це не коли я погоджуюся з тобою на 100%. От ми часто хочемо, щоб з усіма людьми у нас було злиття. Щоб з нами постійно всі погоджувалися на 100%, щоб ми по однаковому бачили світ. Так ніколи не відбувається ні з ким. Ви не знайдете жодну людину, з якою навіть у вас всі цінності будуть співпадати. Такого просто не буває, тому що ми всі трошки різні. І у спілкуванні, наприклад, коли ми зустрічаємося з тим, що людина розповідає, ну, наприклад, про те, що в неї зламався новий холодильник у Фінляндії. Наприклад, ну, мені розповідає, в мене зламався новий холодильник. В це коли я скажу. Я співчуваю, що тебе зламався новий холодильник. Я чую, що для тебе там потрібно докласти зусиль, щоб придбати новий холодильник. Та ну я дійсно розумію, що цій людині це важко, я чую, що вона сумує. Це валідизація. Це не означає, що е, нам на ті в розмові. Хочеться або пожертвувати собою і не розповідати про свої проблеми, або навпаки, сказати людині, що наші проблеми більше, ніж її проблеми, і у неї один рак, у нас два рака. Ем, і тоді ми можемо, наприклад, говорити про те, що в холодильнику ти безловиш, ну, ракета палить, упала. Ну, Це класика. Ти там три тисячі заробляєш своїх, там, не знаю, яка у них валюта. А от у нас тут яйця подорожали. Так? Ми вступаємо в конфлікт, і коли ми вже в конфлікті, людина образилась на нас, і ми образились, і настрій у нас зіпсувався, ми потім кладемо трубку, наприклад, і думаємо, а, а навіщо це було? Тому. Ми валідизуємо переживання іншої людини і не жертвуємо своїми переживаннями. Ми пам'ятаємо, що з усіма людьми, які не наші діти до 21 року, навіть вже до 18, до підліткового віку, що ми з ними рівні. Ми рівні. Рівному. Звичайно, в деяких умовах ми можемо зрозуміти, що десь я можу опустити якісь мої проблеми. Ну, наприклад, якщо людина в стадії горювання, да, в цілому ми можемо це зрозуміти. Але наш контакт будується на тому, що ми рівний рівному. Людина мені пожалілася про те, що не неї зламався холодильник. Я її пожалілася на те, що на мене впала ракета. Часто, те, що ми робимо, ми намагаємося одночасно і врятувати іншу людину, і не розповісти їй про наші проблеми, і одночасно злитися з нею. А потім в результаті виходить, що ми супер незадоволені. І ми відчуваємо якісь такі тягари відповідальності і тягар несправедливості, що ми закінчуємо кожну комунікацію, тим, що знову ж таки мені ще гірше, ніж тобі, що ти тут жалієшся. Або кладемо трубку і подумаємо, блін, а навіщо людиною взагалі спілкуюсь, Вона не запитала, як у мене справи. Ну, це наша задача розповісти, як у мене справи. Тобто ми вибираємо ті зони комунікації, які ми хочемо залишити. Ми дійсно можемо розуміти, що якісь наші дороги з колись близькими людьми розходяться. Ну, це нормально насправді, так буває. Але ми для себе робимо таке рев'ю. Оця людина, вона мені для чого, як я хочу її залишити в своєму житті, я хочу її привітати на день народження чи ні, які цінності вона залишилися? Можливо, поговорю про це. І ми обов'язково і одночасно підтримуємо іншу людину, але і завжди пам'ятаємо про те, що і нам потрібна підтримка. І тоді, коли у нас заповнені наші потреби, то нам трошки легше витримувати наші різноманітності. Добре, і говорячи про підтримку, Юля, що б ви хотіли попросити у наших читачів і слухачів, і глядачів? І глядачів, як у нас багато людей. Ставте ваші лайки, коментарі і сердечка, які ми сьогодні гарні. І, і коментарі. І коментарі. Тільки хороші. Тільки хороші, будь ласка. Дякую. Ну, ви чули, це вже Юля сказала, їй не можна відмовляти.